Подорожчання вартості проїзду у міському транспорті не уникнути, запевнюють одеські транспортники і аргументують таке рішення виключно економічними умовами та постійним зростанням цін на паливно-мастильні матеріали. По состоянию на 2015 год стоимость топлива была 16 гривен 60 копеек, и за два года рост стоимости топлива составил 55%, то есть сейчас он составляет 25 гривен 80 копеек. Цена на газ с 2015 года до 2017 года возросла на 46%, и с 8 гривен 64 копеек сейчас она составляет цена за газ 12 гривен 64 копейки. Інші розхідні матеріали зросли від 5 до 20%, тому підвищення цін, підкреслюють транспортники, закономірно. Також у департаменті розповіли, що поступово скорочуватимуть чисельність маршруток на користь електротранспорту, який повинен стати головним сполученням у місті. А ось раніше подаровані турецькі автобуси до Одеси так і не дійшли. Мер Стамбула подав у відставку і питання зупинилося. Проте віце-мер Павло Вугельман запевнив, що відповідні переговори продовжаться наступного року.